Я вітаю вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». В студії працює Денис Іванов. Ви дивитесь новини. І розпочинаємо з цифрового перетворення Миколаївщини. Google Україна презентувала громадськості свої перші розробки в області туристичного та економічної кампанії. Автори сайтів та проєктів намагалися показати користувачам все те найкраще, що є в нашій області. Миколаївська область стала четвертою в Україні, з якою компанія Google почала співпрацю та реалізацію проєкту «Цифрове перетворення України». Над ним працювали як співробітники Google Україна, так і громадські активісти та представники обласної і міської влади. Мені само цікаво, і цікаво просто як жителю Миколаївщини, тому що я буду користуватися цим ресурсом залюбки і навіть якісь вихідні, якісь святкові дні поїхати з сім'єю, з друзями і подивитися на те, як прекрасна наша Миколаївщина. Дякуючи таким, як Google, дякуючи таким громадським діячам, у нас це вийде. Працівники Google позиціонують Миколаївщину як центр зеленого та активного туризму. Проєкт розгорнувся ще кілька місяців тому, і ось нарешті були представлені перші доробки великої кампанії. Google скорее вдохновляет, а уже люди, которые делают этот проект, они сами решают, что они хотят сделать, как это хотят изобразить. Чаще всего люди, которые делают такие специалисты, которые делают проекты для нас в разных регионах украинских, они сами родом из этого региона, они лучше знают нас, чем нужно в этой области показывать. Вже розробили та запустили кілька сайтів та проєктів, присвячених Миколаївській області. Зокрема, «Мандруй Миколаївщиною», «Приховані скарби Миколаївщини», «Ольвія музей просто неба» та багато іншого. Наша задача просто показати, як з допомогою цифрових технологій можна привлекати либо інвестиції в свій регіон, либо туристів, либо будь-які інші важні, полезні дії викликати, либо збирати інформацію, яка потім буде використана для того, щоб область і міст розвивався і становився краще. «Мандру Миколаївщини» – спеціальний сайт про активний відпочинок на землі, воді та у повітрі. Цей простий у користуванні інтернет-ресурс зібрав інформацію про унікальні природні парки, кращі місця для активного туризму, рафтингу, пішохідних маршрутів, роуп-джампінгу, дайвінгу тощо. Причому все підкріплено фотосферами, фото- та відеоінформацією. Також розробники продемонстрували сайт «Приховані скарби Миколаївщини», який представляє унікальні природні місця регіону, які вже відомі багатьом, і ті, що й досі залишаються невідомими для пересічних громадян. Миколаїв вдохновляє кожним своїм кусочком. Я думаю, ви зможете прочувствувати, посетив наш сайт. Там вложена частичка нашої душі команди. Наверно, якщо вибрати з всіх, то, скоріше всього, це Олівія. Там щось є таке, що тебе заставляє повернутися туди вновь. Від сьогодні починають свою роботу туристичні проекти discovermykolaiv.com.ua та travelingmykolaiv.com.ua, а також карти інвестиційної привабливості регіону – investingmykolaiv.com.ua. За словами представників компанії, це тільки перші етапи у величезній роботі. Розробники мають надію, вже найближчим часом зможуть презентувати інші розробки компанії «Цифрове перетворення Миколаївської області». Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївському рахідну школу чекають зміни, які бентежать курсантів, колектив викладачів та керівництво міста. Протягом тривалого часу Миколаєвом ширяться чутки, що не старший навчальний заклад ліквідують, а курсанти не отримують дипломів. З приводу майбутнього мерохідки відбулася зустріч усіх зацікавлених сторін. Миколаївська мерехідна школа протягом тривалого часу є структурним підрозділом Київської державної академії водного транспорту імені гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Тепер цей виш чекає реорганізація, з'єднання з іншим університетом. А відтак зміни відбудуться для усіх, хто навчається чи працює в його підрозділах або філіях. І що зміни ці будуть на краще, ніхто в школі не вірить. Тим більш світ побачив наказ Міністерства освіти про ліквідацію школи. Щоб обговорити подальшу долю закладу, до Миколаєва приїхав проректор Київської академії Анатолій Горбань. Він висловив невдоволення галасом, який преса та курсанти підняли навколо училища. А у мене вопрос. А хто ж тоді вами руководить? Ви ж образовані люди, ви ж грамотні мужчини. Куди ми торопимося? Може, потрібно було задати вопрос нам і отримати відповідь? І стільки б вопросов в пресі, в телевидении просто б не было. Та додав, що буцімто міг приїхати раніше,
щоб заспокоїти людей, але часу не було. Ми могли б приїхати, да? Раніше, ви хочете сказати. Звісно, могли б приїхати, але у нас же є своя робота. Але проректор заспокоїв курсантів. Пройдуть практику та отримають дипломи усі, хто навчається у школі. Але якщо у майбутніх матросів запитання відпали, викладацький склад не заспокоївся. Доля школи тривожить багатьох миколаївців, адже неважливо уявити собі місто корабелів без моріходки. Міська влада та депутати обіцяють знайти вихід і наголошують – школа потрібна. Мореходная школа с ее специальностями является одна из приоритетных для города Николаева. Это я честно скажу от своего имени. Мы будем убеждать и другой, и фракции на городском совете поддержать все-таки финансирование мореходной школы. Освітяни теж говорять, що школу моряків не треба закривати, та вважають за потрібне зберегти бюджетні місця, які так необхідні дітям-сиротам та з малозабезпечених родин. Позиція департаменту, позиція всіх обласних властей є обласної влади є єдиною. Це збереження такого закладу, історія якого вже 227 років. Це забезпечення в першу чергу наших дітей-сиріт, наших дітей з малозабезпечених родин, тими бюджетними місцями, які щорічно давалися саме для мореходки. Та й керівництво столичного вишу запевняє, що Миколаївській мореходній школі нічого не загрожує поки що. Училище ніхто не закриває, але хотілося б розібратися в питанні змінення фінансування місцевих бюджетів і державного бюджету. Тому ми працюємо над цим питанням, як це правильно зробити, щоб не вийшло так, що наші преподаватели залишаться в якийсь момент без заробітної плати. Воля та бажання зберегти навчальний заклад присутні в усіх сторін цієї історії. А раз так, можна майже впевнено говорити про те, що у Миколаївської мореходки є майбутнє. Олена Ігнатенко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В центрі Нового Бугу розпочалися ремонтні роботи з відновлення асфальтного покриття. Міська рада вже визначилася з обсягом, межами та термінами проведення робіт. Ремонтні роботи почали з центра міста на площі Свободи. Частково дорогу латають, частково кладуть заново. На черзі вулиця Гребеннікова та гребля по вулиці Стовбові. Мали розпочати ремонт доріг ще 3 тижні тому, але свої корективи внесла погода. Якщо найближчими днями дощу не буде, то укладку асфальту завершать до 5 червня, тобто до дня міста Нового Бугу. Це на сьогоднішній день взагалі аварійний стан доріг по місту. Їх необхідно ремонтувати і в щебені, і в асфальті. Будемо визначати основні напрямки. Відновлення асфальтового покриття здійснюється за кошти з міського бюджету. Якість ремонтних робіт мають намір перевірити депутати Новобузької міської ради. Наступним кроком виділяти кошти на ремонт в асфальті вулиці Залозерна, це біля центрального ринку. Зараз у нас сьогодні аварійний стан, є участки по вулиці Карчука, по вулиці Цибулькова. Це ті напрямки, які ми першочергово повинні закрити. Через місто Новий Буг проходить дорога державного значення, яка теж потребує хоча б ямкового ремонту. На відновлення 7-кілометрового автополотна частково кошти мають виділити з державного бюджету. Наталія Якобсон, Юрій Черемис. Телевізійні новини Миколаївщини. І до більш приємних новин. У першу неділю червня сільські трударі відзначають День працівників водного господарства. Зрощення в умовах нашої області – це шлях до високих врожаїв, продукції полів та добробут кожного жителя, зокрема. Це добре розуміють ті, хто господарює в умовах ризикованого землеробства. Побудовані в 50-х роках минулого століття потужні зрошувальні системи залишаються сьогодні однією з складових продовольчої безпеки держави. Всі 345 кілометрів магістральних і міжгосподарських каналів, 108 насосних станцій різного призначення, чимало трубопроводів подають воду на поля. Сьогодні до роботи підготовлено 50 тисяч гектарів. Через часті дощі полито сьогодні близько 8 тисяч. Урочисте зібрання представників районних управлінь Південно-Бузького басейного управління водного господарства відбулося в актовому залі Миколаївського міжрайонного управління. Присутніх із святом привітав заступник голови облдержадміністрації В'ячеслав Бонь. Кращим виробничкам вручив почесні грамоти Миколаївської облдержадміністрації. Начальник управління водних ресурсів Держводагенції Валерій Бобчук вручив грамоти державного управління начальнику Снігурівської геломеліоративної партії Степану Гоштві і заступнику начальника Південно-Бузького басейного управління Ігорю Лоцю.
Це в нас була критична ситуація, 140 днів ми прожили, коли по південному Бугу йшло менше санітарного пропуску. Були навіть дні, коли 8-10 кубів. Для південного Буга це хоча б 60-70 в літній період повинна йти витратами. Тільки комплексний підхід до вирішення цих проблем можна вирішити і вийти з такої тяжкої ситуації. І по прогнозам, це буде і надалі ще погіршуватися кліматичні умови, водність буде зменшуватися, до 20-го року ще менше буде водності. Всі ви знаєте, в нашій області тільки 1000 водних об'єктів, 50 із них попересохли або на грані пересихання. Було підбито підсумки виробничої діяльності серед управлінь за минулий рік. На першому місці колектив жовтневого управління водних ресурсів, який очолює Михайло Хайчевський. Йому вручено перехідний кубок, перший в історії новоствореного басейного управління. Друге місце вибрали Снігурівці і на третьому – Вознесенці. Сергій Возний, телевізійні новини Миколаївщина. І на завершення випуску. Миколаївці, які знаються і полюбляють джазову музику, отримали справжній подарунок. В обласному палаці культури відбувся заключний концерт всеукраїнського туру «Перформанс Біг Бенд» Володимира Алєксєєва. Золоту колекцію джазу, блюзу, року та рок-н-ролу представив глядачам джазовий оркестр. Відомі композиції різних музичних стилів отримали нове звучання в джазовій обробці. Хтось може сказати, таке аранжування не новинка. Однак вся унікальність джазу в тому, що кожен музикант такі композиції грає по-своєму. Головна штука в тому, що те, що ми граємо, це в основному музика, хиты мировые, но это авторские аранжировки. То есть они не то, что там, много есть оркестров, которые играют плюс-минус одно и то же. Мы джазовый оркестр и биг-бендов, которые играют вот то, что играем мы. В Украине мы одни такие, а в мире есть такие оркестры, но это все авторские аранжировки. С цією програмою перформанс біг-бенд об'їздив майже всю Україну. Музикантів з захопленням зустрічали у Львові та Запоріжжі. Їм аплодували у Кишиневі. Миколаїв став завершальним містом, і як з'ясувалось, не випадково. Это наш родной город. Мы здесь одно время выступали, достаточно много, и сейчас мы больший акцент сделали на выступления в других городах, и многие слушатели, уже наши поклонники спрашивали, когда же концерт в Миколаєві. Так і сталося, що саме цей концерт був організований на прохання миколаївців. Нам вдалося побачити музикантів до початку концерту. Поки зал без глядачів, вони налаштовували інструменти, розігрували свої партії. Навіть в такому, так би мовити, черновому варіанті їхня гра зачаровувала. І як вразив виступ на сцені? Зачаровувала і манера диригування Володимира Алєксєєва. Іноді він наче відпускав музикантів у вільне плавання, просто походжаючи по сценою. Давав можливість імпровізувати. І як результат – овації глядачів. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ну і на цій позитивній ноті я хочу попрощатися із вами до наступних зустрічей. Бажаю гарного настрою та вдалого робочого дня. На все добре.